Склад команди 5 чоловік, 3 хлопців, 2 дівчат. Види, які виступають, це в першу чергу піднімання гірі, перекидання колеса, підтягування, присідання штангою дівчата, стрибки в мішках дівчата, стрибки на скакалках дівчата. Майже такі види, але набагато складніше. Там і піднімання каміння на п'єдестал, і перенесення коромисла, і перекидання колеса 230 кг. Серед старших учасників в двох категоріях – до 90 і поза 90 кг.